Сміттєзвалище прямісінько під вікнами. Старі і затишні двори вулиці Володимирської перетворилися на збірники відходів. Непотріб сюди зносять не тільки мешканці сусідніх будинків, а ще й з новобудови, що зводять поруч. Я так знаю, що тут є власна територія, і оце сміттєзвалище, дивіться, будується там, і це все тут. Я не знаю, як. Не знаю, що вам сказати, чесно. Треба більше урн поставити, це по-перше, бо навіть на дитячих майданчиках не вистачає їх. Ну, то буде чистіше, буде гарніше. А це треба, так. Да. Що з цим робити? По-перше, дуже забагато їх, і сморід буде влітку великий. Також люди скаржаться, часто помічають вивернуті до гори дригом сміттєві баки і розсипані навколо непотріб. Мало того, що воно тут при дорозі, але постійно мусор, грязюка, пилюка. Хто має це робити? Власники ОСББ, якщо вони тут є, або місто. А вся грязюка, будівництво, то все, ну, не знаю. Так і живемо. Нема власника, нема хазяїна. Про цю проблему знають і в міському господарстві. Очільниця відділу благоустрою запевнила, вирішенням цього питання займається компанія АВ. По вулиці Володимирській розпочато роботи підготовчі до забудови земельної ділянки. Наразі смітники винесено вздовж проїзної частини. Товариством АВЕ вчора дано доручення. Планується зараз розміщення сміттєзбірників для забезпечення належного збору відходів вздовж всієї вулиці Володимирської та інших прибудинкових територій, які розміщені в цьому районі. Жителі мікрорайону сподіваються, що відповідні служби швидко наведуть тут лад. А ще люди просять зробити це цивілізовано, огородити смітники, обладнати їх кодовими або магнітними замками на вході, аби обмежити доступ до них.